Юний велогонщик з Мукачева Роман Мальцев здобув срібну медаль на чемпіонаті України з гірського велоспорту. У віковій категорії з Романом змагалося близько 30 учасників. В гонці вгору 16-річний спортсмен подолав дистанцію другим. Останні змагання це були в місті Ужгород, це був чемпіонат України. Відбувалися вони в Шахтинському лісі та на Невицькому замку. Здобув я друге місце в гонці вгору. Дуже складний вид, 5 кілометрів підйому було. За словами тренера, Роман продемонстрував майстерність та витривалість і лише трохи поступився своєму супернику. Він зайняв друге місце, але між першим і десятим було всього 10 секунд. Тобто настільки щільні результати, що реально було складно. От будь-яка помилка могла б призвести до того, що він відкинеться там за межі п'ятірки, і там треба було все робити дуже грамотно, що він в принципі зробив і тактично, бо не тільки фізично важливо їхати. От першому переможці він програв 3 секунди. Це от буквально 1, 2, 3, і ти вже чемпіон України. Василь Морозов навчає дітей велоспорту вже 6 років. Зараз у нього 3 групи, в яких займається близько 30 учасників. Гірський велоспорт є олімпійським видом спорту. 2 види програми представлені на Олімпіаді. Складність, я думаю, в тому, що він дуже динамічний. Тобто в тебе є завжди постійно крутий підйом, який ти маєш відпрацювати, а після крутого підйому йде технічно важкий спуск. І ти маєш тримати концентрацію ще на спуску, щоб швидко його проїхати. Я думаю, це головна його складність. Змагання проходять по пересічній місцевості. Це, скажімо так, чим більше перешкоди створюються ще додатково рукотворно, не тільки природні, і це додає ще більше екстриму, більшої видовищності, більшої складності. Тренер каже, що цьогоріч у них з Романом є 2 важливі старти, перемога в яких дасть змогу юнаку потрапити у збірну України. От чемпіонат України в Кам'янці-Подільському з олімпійського виду, з крос-кантрі, і так само в Чернівцях це багатоденна гонка. Тому готуємось і сподіваємося, що все буде добре. Тренування проходять щодня. Вони включають їзду на велосипеді по бездоріжжю, у лісі, подорожі на далекій відстані, а також поїздки у гори. Дівчата хлопців, які люблять екстрим, рух і здоровий спосіб життя, запрошують приєднуватися до мукачевської велокоманди. Ми тут тренуємось по цьому лісу, робимо різні типи інтервалів, багато ландшафту, гарна місцевість, трохи адреналіну є. Роман додає, неодноразово здобував призові місця у національних змаганнях і прагне до золотої медалі та звання майстра спорту України. Юнак пишається тим, що представляв місто на цьому чемпіонаті. Вдячний тренеру та батькам за підтримку.